Це собаками, а ось у нас буде супчик вариться. Ось уже підготовили картошечку. М'ясо є, ще не все поїли. Крупа, зажарочка, буде суп. Чернігівка Олександра разом із сусідами готують їсти на вулиці. Після обстрілів ворожий снаряд пошкодив підземний газопровід та інші комунальні мережі у приватному секторі міста. Без газу, без води, без світу, без нічого. В хаті плюс 3, на котлі отак, 1 градус. Якщо не слить воду, розмерзнеться все. От одно під цим, там ямка, під стінкою, а друга от. От, бачите, ямка? О, сусло, дивіться, машина. Все йшло туди. О, бачите? Оце ж так і є русський мір. Сражається, бачите як? Ну, дзюбки нема, бачите, осколками знесло. Наслідки обстрілів у місті та області комунальні служби намагаються усунути якнайшвидше. Ремонтна бригада «Чернігівгазу» на цій ділянці усунула витік газу, заваривши трубу. Частина хат на вулиці залишилась без газу. От там буде газ, а в нас же не буде. Оце от все без газу залишається. По технології потрібно виконувати ряд робіт, які дуже, як кажуть, процедура цих робіт – перевірка стиків. І для того, щоб було газопостачання в інших споживачів, ми розуміємо, що 10 споживачів залишаються без газу, а якщо ми не устранимо тут цю ситуацію, то залишиться 3 тисячі по старій Подусівці, залишиться без газопостачання. Головний інженер Володимир Міщенко каже, повністю обстежити систему газопостачання та відновити роботи зможуть після припинення воєнних дій. Нині працює 3 аварійні бригади «Чернігівгазу». Станом на 9 березня в Чернігові та області зафіксовано понад 60 пошкоджень газових мереж. Без газу тимчасово залишаються більше 11 тисяч споживачів. Найгірша ситуація у Киянці та Старому Білоусі, зазначає Володимир Міщенко. Там йдуть воєнні дії, і на сьогоднішній день ми виїжджали, не в змозі були доїхати, виходили пішки до об'єкту, перекривали газопостачання і, бачите, ним навіть нема доступу до наших під'їздів, до наших ГРП і відключаючих пристроїв для ремонту, щоб щось виконувати. І ось зараз ми виконуємо роботи, йдуть обстріли, і самі розумієте. Через пошкоджений газопровід у місті не працюють 3 котельні «Облтеплокомуненерго». Запустити їх можуть тільки після того, як «Чернігівгаз» відремонтує ці ділянки. Они не работают уже порядка 6 дней. Это котельные небольшие. Итого в общей сложности без услуги по теплоснабжению находится около 1000 потребителей. Все 60, остальных 60, почти 60 тысяч лицевых счетов у нас находятся с услугой по теплоснабжению. Котельные, естественно, периодически останавливаются или обстрел. Практически не осталось ни одной котельной, которая вообще не постраждала. На всех котельных уже нету окон. Вырубило свет у нас в Рубається все. Тобто у нас гаснуть котли, у нас встановлюються насоси, і ну, все, все, робота котельна встановлюється. Тобто поки не дадуть світ, ми ж не розжигаємося. Дають світ і все по новій. Наша пісня гарна нова, починаємо запускати насоси, починаємо запускати котли. Ну, опять же, должно пройти какое-то время, пока все это нагреется. И люди будут с теплом, с отоплением, с горячей водой. Працівники котелень продовжують виконувати свою роботу цілодобово. Олександр Пантюк приходить на роботу за графіком «доба через 3». Чоловік через обстріли втратив власну домівку. Його родина зараз живе у друзів. Подорвана криша дерною волною збила внутрі дому супругу. Повилітали подоконники, все, окна пластикові, всі пакети. Дом знаходився 500 метрів від місця взриву. Треба якось виконувати свої обов'язки, давати людям тепло, але ж морози йдуть. Можна було б зупинити, але йдуть морози, і люди в таких умовах лишаються без гарячої води, без тепла, без опалення. Це жесть. Куди збігти? Куди? Від себе ж не втечеш, а хтось має що виконувати роботу цю. Мусимо. Загалом без тепла зараз знаходиться 2/3 Чернігова через пошкоджений уламками снарядів магістральний трубопровід теплоелектростанції. Люди не бояться. Що найцікавіше – жінки. Жінки не бояться.
тяжело людям. Ну вот у меня сегодня два человека на смене, которые остались без домов. Мы же не знаем, где опаснее, здесь или дома. То есть мы приходим домой, никакой гарантии, что мы завтра на работу вернемся. Нет. Так. Здесь просто мы обстрелов этих не так слышим, потому что работает оборудование. Так. В принципе, нам здесь легче. Новини на Суспільному.